Зокрема, Лукашенко там знову побачив нацистів, йому так приважається періодично. Визнав патріотичний заклик «Живе Білорусь» нацистським гаслом. Відповідну постанову опублікували на національному правовому порталі Республіки. Мотивують рішення тим, що нібито це гасло 30-ї дивізії ВАФНСС, яка складалася в основному з колишніх бійців частин Білоруської національної оборони, використовували в антипартизанських операціях. Таким чином, білорусам більше не можна кричати «Живе Білорусь» і відповідати «Живе». Однак, незрозуміло, чи є нацистським вигук без підняття правої руки і відповідь не «Живе», а «Живе вічна», який використовують набагато частіше. Сходить з розуму, чи закручує гайки, чи про що ця історія? Я, мабуть, дуже не схожий на Касандро, але якби я міг з ним поговорити, я б йому сказав, що він загине від російської кулі або зашморгу. Він не там шукає, не тих боїться. Білоруси показали, що вони молодці, але зараз вони не готові його повисити на шибеницю, а його васали зроблять тільки, він стане їм непотрібний. А це вже дуже скоро буде, тому що дуже довго між крапельками гасать, дурить і Захід, і Росію, і Україну, не вийде. І також білоруський народ. Дуже хотілося б, щоб білоруський народ на це відповів «Живе Білорусь» і скинув його врешті-решт, щоб нам було спокійніше на цій ділянці кордону. Проте це тільки побажання, а Лукашенко йде шляхом Путіна, йде шляхом тих людей, які вже скоро будуть забороняти свій вигляд в темному одязі або ще чомусь, тому що він уже боїться навіть своєї тіні. Ну, наступне питання, мабуть, він викличе на РНБО і заборонить, щоб його тінь з'являлася за його спиною. Пане Олеже, спасибі, що доєдналися. Знайшли час бути на Апостроф ТВ. Олег Лісний, політичний експерт, доєднувся до нашої розмови. Дякую.